Batır RSK, Urmaka Batırı RSK. Приготовиться. Беков, Урматов. Таза жіночки буду на планеті, що ти маєш буду на планеті, буду на обраті, що ти маєш. Надо брати слово, да, нам є. Візю. Вон, що є, що так, ти. Вон, ти. Ніче. Ту! Ту, блю! Стоп, ау! Кремні чакрила Абдул Кулуба Болотереска, Мишрамов Телекошу. Один раз, ладно. Получишь, не бороться!
Плюсом! Томомбетов, Розбек, Доусик, Изабек, Спорткогу, Толюбрушев, Муслим, Сашаев. Опа, смотри.